people in також впали на його дружини. Many Christians have been killed there. Багато християн також було вбиті. In the country where you have a blasphemy law, a Sharia law. І в тій країні також знаходиться один лад Шаріата. We are not allowed to say anything against Muhammad. Ми не маємо ніякого права, щоб щось говорити проти Мухаммеда. There is sentence of death. Тому що ми можемо бути на те вбиті. So Christians, they have a big threat of life. І через то сьогодні потреба людей є в великому світлі. Many Christians, they have been killed. Багато християн, які вбиті були. Then one time, Muslim world leaders, they were together in Pakistan. Я пам'ятаю, один мусульманський лідер, він просто в Пакистані там зібралися всі разом. And they all put pressure upon the Pakistan government. І вони просто мали велику давку на правительство в Пакистані. That Pakistan should stop foreign Christian missionaries coming to Pakistan. Щоб правительство Пакистана зупинило всяку місіонерську діяльність із інших країн світу. And they should not convert Muslim people. Щоб вони просто не вертали проти мусульман і не міняли їх. And also they gave a suggestion that Pakistan should nationalize Christian schools and colleges. І вони також просто відібрали для нас можливість, щоб мати християнські школи і університети. Because gospel was going out. Тому що Слово Боже воно поширювало. Through these Christian schools and colleges. У тих християнських школах і училищах. So Pakistan government accepted that. І государство або управління тієї країни прийняло тих закон. So no foreign Christian missionaries can live there to preach the gospel. І ніхто більше тих країн місіонери не міг приїжджати в країну, щоб проповідувати Євангеліє. So only door is open for the native people like me. І тільки двері можливі були відкриті так для тих людей, які живуть, як я. Our children and youth, they have a curriculum in the school and colleges with Islamic teachings. Вони просто, наші діти, змушені були ходити в ті школи, де ісламістські люди давали свою науку для наших дітей. They have many questions in their mind. Вони мали дуже багато питань в своєму розумі. They are confused in their mind. Вони просто мішали їхні думки в голові, що вони не розуміли цього. And it is our concern and challenge that how we can bring the light to this. І це було нашим переживанням, як ми можемо просто світло тримати і донести для наших how дітей. How we can bring the light to this generation. І як ми можемо просто світло, щоб світло досягнуло нової молодої генерації. Ми живемо в пустинному місті. One of my pastors was killed by a Muslim. Один із моїх сотрудників пасторів був вбитий мусульманами. And another pastor, he was kidnapped from the Quetta city. І в цьому місті Quetta один із моїх пасторів також був як взятий на лоб. And I can see his picture here. І я можу бачити тут на фотографії його лице. And he was taken away by Al-Qaeda people. І він просто підібраний був Al-Qaeda людьми. Al-Qaeda is giving the threatening letters to the church. Al-Qaeda, вони посилали свої бумажки, де було написано stop preaching. Зупиніться всяку діяльність або проповідь. And join with us to fight a holy war against America. І давайте разом з нами, щоб йти святою війною проти Америки. And get a lot of money from us. І ви отримуєте багато грошей від нас. Otherwise, get ready for suicide attacks. Якщо ні, то ми просто будемо вас атакувати. And that's what they are doing. І то, що вони роблять. Another believer was also kidnapped by Talpa movement. Інший із християн також був вихвачений талібанами. So we see that there is no life and no light. І ми бачимо, що в них немає ніякого життя, немає ніякого світла. And it is our desert. І те, що являється нашою пустинею. I have seen that how Al-Qaeda people they and the Talpa movement they are using the children and orphans. Я бачу, як Al-Qaeda і талібани вони вживають, використовуючи дітей. They brainwash them. Вони просто як будто прочищають їхній розум. And using them for suicide attack. І вони просто використовують їх для своїх атак. And I saw all that. І коли я бачив те все, що проходить. God has put it on my heart. І Бог положив просто в моєму серці відповідальність. And
I began to construct some homes for the children. Я почав протосновувати деякі дома для тих дітей. Those who have no parents. Такі діти, які не мають батьків. Там, де мама або тато немає, вони залишили її. And in each home we can bring 12 children to protect them. І в кожному із таких домів ми можемо приймати 12 дітей, щоб вони були збережені. And to develop them for Jesus Christ. І щоб їх готувати, вони могли прийняти Ісуса Христа. We are living in a desert place. Ми живемо в пустинному місті. Believers, we need a prayer support. Християни, ми потребуємо вашої молитовної підтримки. Jesus Christ appeared unto me. Ісус Христос явився в моєму житті. In first 17 years of my ministry. 17 років мого служіння. I planted 325 churches. Коли я, Бог допоміг мені відкрити 325 церков. Then in 1991. І в 1991 році. There was a Sharia law in the country. Коли знаходиться той закон Шаріата в країні. And the same year. І того самого року. Jesus appeared unto me in a vision. Ісус Христос явився. And he changed all my direction. And he gave me a vision to plant 50,000 house churches. І він мені дав бачення, щоб я планував підпільні церкви або підпільні групи до 50,000. I did not understand why Lord is giving me this vision. Я не розумів цього, чому Бог показує мені це видіння. But very soon 9/11 took place. Але пізніше, коли сталося 9 вересня, 11 вересня в Америці цей теракт, коли стався. And Muslims began to bring the persecution against the church. І мусульмани, які просто почали знову переслідувати церкви. So Lord was leading me to take the believers in homes. То Бог мені просто показав, щоб я взяв тих християн і їх мав домашні такі групи. So since that time I'm planting the house churches. І від того часу я почав відкривати домашні церкви. Then families can make one house church. Деякі сімей вони можуть знаходитись в одній домашній церкві. So we have some